Дев'ятиповерхівці на вулиці Любомирській мешканці верхніх поверхів багато років страждали від нестачі води. Звертались, писали, благали і от нарешті приймають роботу. У нас не було підкачки води. І такі пікові години, як зранку, звечері, не було на 9-му і 8-му поверсі води взагалі. І ми не могли не стирати, тому що машинка не набирає воду, не бойлер не працював. І люди вже років 10, напевно, ця проблема є. І люди зверталися дуже часто до водоканалу, до міської влади, для того, щоб цю проблему вирішили. І нарешті, дякуючи водоканалу, вони за власний кошт поставили нам насосну станцію, будемо іспитувати. І побачимо, який результат. Я надію, що все буде добре. Як виконані роботи у багатостраждальному будинку, приїхав подивитися міський голова особисто. Адже твердить, людям обіцяв, тож треба виконувати. Ми таки надіємося, що у нас все буде добре і наші міські владі. Ми вже бачимо, що гірше точно не буде. Зараз нам поставили лічильник. Бо директора мінялися, мери мінялися, а результату в нас не було. Ну, а ви загальнобудинковий лічильник розказали вам? Поставили, розказали, да, розказали. Які вас тут сюрпризи? Ну, я ж по всій Смілі, по всій Україні, я думаю, що ми від цього нікуди не ділися. 100%. Бо, звісно, люди не задоволені лічильником. Було у нас дуже багато питань. До водоканалу тут були представники сьогодні. Спілкувалися на цю тему, пояснили, що це закон України, ми від нього нікуди не йдемо. Ми до цього йдемо, ми лічильники, я думаю, в цьому році половину обладнаємо, да, будинків житлових, а в наступному році ми взагалі покриємо все місто. А в загальному, що я вдячний, що... Дякую вашим мешканцям, що звернулися. Ми ж не знаємо. Наші мешканці часто зверталися. Ми ж не знаємо всю проблематику, да? А на проблематика день... це не один рік, а 10 уже, ну це по крайній мірі при мені, те, що я знаю, що ну, але ж нам все ж таки за місяць вдалося чи за півтора? За короткий термін. Тепер всі мешканці будинку будуть з водою. До того ж, подача буде цілодобовою, запевняють працівники водопостачальної організації. Щоб усунути проблему, підприємство витратило до 100 тисяч гривень. Була встановлена станція підвищеного тиску. Думаємо, що ця проблема вже в минулому. Які потужності цієї станції і чому така проблема була? Да, станція доволі непотужна, 1 кВт, 2 насоси. Ну, один постійно буде працювати, невелика потужність, але ця проблема буде вирішена. А це тому, що це кінцева точка, чи чому тут такий був проблема з тиском? Ну, так, да, тут, по-перше, за рахунок перепаду висот, недостатній був тиск. Якщо б ми піднімали тиск по всьому місту, то була опасність поривів і так далі, подобне. Тому локально цю проблему вирішити краще так, поставити тут підвищуючу станцію і перестануть проблеми ці на верхніх поверхах. І вночі також от де буде? Загалом круглосуточна подача води. Як представник міської влади Богдан Дубовський наголошує, було чітке завдання міського голови – вивести на більш якісний рівень забезпечення Сміли водою. Наразі над цим продовжують працювати. Минулого року в місті Сміла, а в літній період взагалі у нас не було води по місту. Всі це пам'ятають, коли був графік води. Підприємства, всі працівники доклали максимум зусиль, щоб цього року у нас вода була постійно, без всяких графіків. Ми цю проблему вирішили. Є впевнені, що і наступні роки у нас забезпеченість водою буде більше 100%. Тобто води питної вистачає. Паралельно працівники підприємства, керівництво, практично всі працівники працювали цей останній період, це по трьом напрямкам. Це перше, це цілодобове забезпечення водою, взагалі наявність води і підвищення енергоефективності самого підприємства, щоб ми менше споживали електричної енергії. Адже на підприємстві основна складова – це електрична енергія. По питанню забезпеченості, я вже сказав, ми цю проблему вирішили. По питанню цілодобового постачання води, вона практично по місту вже вирішена. Є ще окремі поодинокі випадки, над якими ми працюємо, ми їх теж вирішимо. Стосовно енергоефективності, підприємство вийшло на такий рівень, що у нас по результатам червня місяця 2022 року був історичний мінімум споживання електричної енергії на підприємстві за усі часи його існування. Ми і надалі працюємо над тим, щоб підвищувати енергоефективність, адже це велика складова тарифу, і докладаємо максимум зусиль, щоб ми її зменшували.